Квартири для переселенців двом родинам, які на початку війни обрали своїм прихистком Коломию, вручили ключі від власних помешкань. Зробили це на засіданні сесії Коломийської міської ради. Дві сім'ї, які мали потребу у власному житлі, нарешті отримали квартири. Придбати їх вдалося коштом державного та місцевого бюджетів. Держава виділила 580 тисяч гривень, а місто – 250 тисяч. Мова про одно- та двокімнатну квартири. Ключі від квартири, однокімнатна квартира, номер 61, по вулиці Мазети, 248, місті Коломиї. Загальна площа 23,3 квадратних метра, житлова площа 13,8. Внутрішньо переміщені особи Лазаревій Катерині Миколаївні та членам її сім'ї Лазареві Дмитру Олексійовичу та Лазаревій Галині Дмитрівні. А також двокімнатну квартиру номер 32 по площі Привокзальна 9 місті Коломиї з загальною площею 44 квадратних метра, житлова 27,5. Внутрішньо переміщені особи Єгорові Олені Володимирівні та членам її сім'ї. Я вітаю. Будь ласка, це ваші ключі. Хай Бог вам допомагає. Дуже дякую. Будь ласка. Цього року за кошти державного та місцевого бюджетів уже було придбано і квартира, і будинок для учасника війни та багатодітної родини. Тепер вирішили, що допомоги потребують і ті люди, які виїхали з окупованих територій і вирішили оселитися в Коломиї. Мені дуже хочеться і від імені наших людей, переселенців, висловити подяку в тому, що тут, в Коломийській громаді, ми знайшли не тільки притулок, але й розуміння. Розуміння тому, що державна політика, вона покладається не тільки на те, щоб виконувати, а на те, щоб і розуміти. Розуміти проблеми і вирішувати їх. Наразі сьогодні я дуже рада за тих людей, які нарешті позбавляться клопоту тинятися по орендованих квартирах. І сьогодні я їм побажаю затишку, добра. Щастя. Це люди патріотичні, це люди такі, які будуть приносити користь для Коломийської громади. Я дуже вдячна зараз і наперед. Наразі власного житла у Коломийській громаді очікують ще 6 родин переселенців. На наступний рік у бюджеті вже передбачено майже 800 тисяч гривень для придбання квартир для мешканців, які переїхали до нас з окупованих територій.